шахматний клуб і адміністрація шахматного клубу міста Маріуполя прислала к нам офіційне письмо з пропозицією провести чемпіонат по шахматам серед військовослужащих сектора М. Я так зрозумів, що там будуть участвувати і ВСУ, і військовослужащі Національної гвардії, і пограничники, і Міністерство внутрішніх справ. Вот, и мы с удовольствием откликнулись на такое предложение. Но в связи обстоятельств у нас планировало прибыть больше военнослужащих, а ну прибыло только 3, то есть мистера, так называемых. Вот. И сейчас будем соревноваться, между собой определять лучшего, так скажем. Thank you.